Війна часто змінює людей, деяких в кращу сторону, деяких в гіршу. І, на жаль, той випадок, про який я написав, на мою думку, це якраз у гіршу сторону. Ну, тобто, коли людина спробувала там зробити декілька спроб одноосібного керування містом Маріуполь. Як по хронології відбувались події? Так, є гуманітарний центр «Я Маріуполь», центри підтримки «Я Маріуполь», які дуже допомагають маріупольцям. І я стояв у витоках процесу формування «Я Маріуполь». Ну, тобто, сама ідея допомоги, сама допомога – це добра справа. Але згодом сталося так, що цей проєкт став, ну, на жаль, «Я Маріуполь», одна людина почала сприймати дуже буквально по відношенню до себе. Тобто «Я Маріуполь». І це почало виявлятися в тому, що у березні місяці нас, депутатів Маріупольської міської ради, поставили перед фактом, що буде проводитись сесія міської ради онлайн. Сесія онлайн, в регламенті, на жаль, такої норми у нас міської ради немає, є тільки по ковіду ми можемо проводити сесії онлайн, а в інших випадках треба збиратись в офлайн-сесію, щоб прийняти відповідне рішення. Але, ну, це було не найгірше з цієї ситуації. Найгірше – це те, що в наш депутатський чат додали депутатів від ОПЗЖ. Тобто це тих друзів-вбивць, які зараз там колаборують в Маріуполі і керують окупаційною адміністрацією. Це все була одна зграя, і я ж кажу, що особиста моя думка, що по цим просто не знайшли поки що достатньо доказів. І цим депутатам також направили листи з запрошенням на депутатські комісії, порядок денної сесії. Ну, тобто в розсилці емейлів були адреси цих депутатів. І коли мені зателефонували з виконкому сповістити, що буде засідання комісії, я задав логічне питання. А в мене в комісії не буде кворуму, тому що три з шести депутатів з ОПЗЖ. Ну, тобто немає кворуму. На що мені відповіли? А у вас же голова комісії депутатської, пан там Прохоренко, він же ж голова комісії, ось він і долучиться, і буде кворум. Я говорю, почекайте, як таке, ну, можливо? Я поряд з цими людьми навіть в онлайні сидіти не буду. Секундочку, можна уточнення? Ми про березень цього року чи минулого? Про березень цього року, але про березень минулого року я вам теж розповім дуже там цікаві подробиці. Це чудово, ми до цього ще дійдемо, у мене багато запитань. Але тут важливе уточнення, тобто спустя рік після повномасштабного вторгнення та захоплення міста очільник міський долучає до вашого чату цих зрадників з ОПЗЖ і разом з ними щось планує робити? Так, проводити сесію Маріупольської міської ради, при цьому декларуючи свою патріотичність і таким чином проводячи сесію. Але багато колег з абсолютно різних фракцій, дивіться, от ми з деякими депутатами з деяких фракцій, ну, просто не спілкуємось, ну, є такі випадки, що навіть один одному руку не тиснемо. Але 10 депутатів з різних фракцій відкрито заявили свою позицію, що вони не будуть приймати участь з друзями-вбивць в участі сесії міської ради. І, власне кажучи, нас поставили перед фактом, ось буде сесія, будемо збирати таким чином. Але коли побачили, що 10 депутатів точно не приймуть участь, і ще багато колег, хто в приватному спілкуванні мені теж саме сказали,
І після цього мерія включає задню і видає інформацію, що то не так хто щось зрозумів, як в якийсь приватний чат, тобто депутатський чат, де є співробітник міської ради, назвали приватним, когось там додали, ну, довели до абсурда цю ситуацію і сказали, що ні-ні, ми з ними не збиралися проводити спільне засідання, прийняли рішення, депутатська фракція «Слуг народу» одразу прийняла рішення, що вони не будуть брати участь, ну, тобто ще до заяви мерії, вони зробили свою заяву, що теж вони не будуть брати участь в цьому. І потім зробила заяву фракція блоку Вадима Бойченка, на фракцію якої мене не покликали чомусь. Мабуть, було не цікаво почути мою думку з цього приводу. І ще деякі депутати теж з цієї фракції заявили, що теж вони не будуть брати участь. І їх також не покликали на засідання фракції. І вони видають заяву, що теж вони не будуть приймати участь з ОПЗЖ. І замість сесії міської ради проводять вже депутатський день, ну, який не регламентує прийняття ніяких рішень. Тобто, зрозумівши, що немає ніяких голосів для прийняття рішень, міський голова чомусь, скажімо так, не став скликати сесію після цього. І що в цьому моменті ще важливе? Є калькуляція. Для того, щоб проводити сесію міської ради, потрібно 28 голосів. Це щоб сесія відбулася, тільки відбулася. Але ще потрібно ж прийняти ще і рішення. І якщо зробити калькуляцію тих депутатів, які фізично, навіть в онлайні, не в офлайні, могли би приймати в сесії міськради без ОПЗЖ, це 26 депутатів, плюс мер 27. Тобто, де ще один голос вони збирались взяти для того, щоб провести легітимну сесію, якщо вони не збирались долучати ОПЗЖ. Ну, тобто, це приросло такою брехнею вже, що просто далі це йде таким вже величезним комом, на жаль. А мета яка була цієї сесії? Мета. Дивіться, після того, як не вдалося провести сесію, я запропонував єдиний логічний варіант розвитку подій. Це створення військової адміністрації Маріуполя, як це у багатьох містах Донецької області, Луганської, Запорізької. Нещодавно президент 17 адміністрацій створив і ніяких проблем немає. Бердянськ окупований, там є військова адміністрація. Мета яка була? Мета була в тому, що, на жаль, з січня місяця Маріуполь перебуває у режимі витрат однієї 12-ї бюджету. Тобто не може міський голова, як він робив з виконкомом у минулому році, в 22-му, приймати одноосібно рішення, тому що бюджет міської ради може затвердити або легітимна міська рада, або призначена військова адміністрація. Все, інших варіантів не існує. Але мер пішов ще далі. Він до цього процесу, він нам також заявляв на депутатському дні, що є законодавчі ініціативи, які будуть врегульовувати ці питання проведення сесій. Я сам юрист, я передивився всі законопроекти, вони ще навіть в першому читанні не прийняті. Ну, тобто чекати цього прийняття можна ще дуже довго. Але мер звернувся до деяких депутатів Верховної Ради, і вони ще, здається, наприкінці грудня зареєстрували законопроект про те, щоб в тих громадах, де не створена військова адміністрація і де немає можливості запустити роботу міської ради,
щоб мери міст мали можливість, уявіть собі, одноосібно приймати бюджет, одноосібно приймати програму соціально-економічного розвитку і одноосібно підписувати всі документи, ну, тобто витрачати бюджет як свій особистий. І це було ще до того, як він намагався провести сесію, але ми про це не знали. Ну, тобто зараз тільки з'явилась інформація стосовно цього законопроекту. Чому далі пішов той процес, який пішов зі спробою скликання сесії? Тому що цей законопроект розкритикувало науково-експертне, головне науково-експертне управління Верховної Ради, бюджетний комітет профільний розкритикував, сказавши, що вони бачать, експертне управління, ризики корупційної складової у разі прийняття цього закону, вони бачать посягання з боку міських голів у такому випадку на владні повноваження міської ради. Ну, тобто, законом про місцеве самоврядування в Україні і в Конституції, в закон про статус депутатів місцевих рад. Ну, тобто, для того, щоб прийняти цей закон, треба вносити низку поправок до діючих законів і фактично обмежувати повноваження депутатів місцевих рад. Ну, тобто, фактично, ось така складова трапилась. І цей законопроект, відповідно, забуксував. І тоді мер міста згадав, що є якісь там депутати, яких треба зібрати у такий спосіб. Але теж законний спосіб, і якщо б навіть проводили онлайн-сесію, це питання для того, щоб його оскаржувати в адміністративному порядку або у суді оскаржувати будь-які рішення, прийняті в такий спосіб міською радою. Тобто для чого це все робиться? Для того, щоб одноосібно далі керувати бюджетом. А маріупольці у цьому всьому питанні, на жаль, є заручниками обставин, тому що четвертий місяць, тобто січень, лютий, березень і частина квітня, Маріуполь живе по такому обмеженому бюджету, коли можна витрачати тільки на минулорічні програми і нічого нового. Але що пішло далі? Далі ще держава виділила більше 10 мільярдів гривень субвенцій місцевим бюджетам для роботи з ВПО. І серед всіх міст Маріуполь – це 1,46, практично 1,5 мільярди гривень – це місто Маріуполь. Чому? Тому що, ну, так склалось, що історія нашого міста одна з найтрагічніших у всій країні, і вимушених переселенців з Маріуполя найбільше, і тому така кількість грошей. І відповідно, витрачання цих коштів також обмежено, тому що є амбіції однієї людини з цього приводу. І, власне кажучи, з чого формується сам бюджет Маріуполя? Тобто 1,5 мільярди дає держава, наскільки я знаю, вже дотації ці є. І десь 1,3 мільярда гривень – це власний бюджет. Основним наповнювачем цього бюджету є військові. Наші військові, які були і є зареєстровані в місті Маріуполі, але за цих обставин обмежень бюджету унеможливлює повноцінну допомогу Збройним силам України. Так там показово закупаються якісь квадрокоптери, автівки, але належної допомоги ЗСУ з бюджету міста Маріуполя в зворотньому шляху, на жаль, не отримує у цьому році. І складається таке питання, що представники Збройних сил, побачивши цю ситуацію, можуть просто перереєструватись в іншій громаді
в якій не буде таких проблем, яка буде допомагати військовим з урахуванням того, що вони, власне кажучи, формують частину їх бюджету.